Як позбутися енергозалежності і не платити за газ та електрику, знає герой нашого наступного матеріалу. Житель Запоріжжя збудував повністю автономний дім, який живиться лише від сонця. Наші кореспонденти навідались до винахідника в гості. До будинку Олега Павловського не підведені ані газ, ані електрика. Примхи цивілізації родині замінюють ось ці прилади. На даху – сонячні батареї, на стінах – сонячні колектори. Чоловік розповідає, до енергонезалежності підштовхнула звичайна бюрократична тяганина. Ну просто к ним ходити ні туди не хочеться. Більше 100 тисяч гривень треба, щоб підключити газ до дому. Далі електричество теж. Підключати було складно, коли ще не оформлено дім, землю було... Взагалі невозможно його підключити. Усі ці прилади чоловік змайстрував сам. Ще кілька років тому почав із сонячних батарей. Тепер, жартує, віялові відключення для його сім'ї не страшні. А влітку, каже, навіть не знає, куди подіти залишок виробленої електрики. У мене все працює, ні від кого не залежить. Навіть у сусідів ночі світ не горить на вулиці. У мене дім по периметру освітляється. Завдяки сонячній енергії в цьому будинку ще й дуже затишно. Тепло виробляють ось ці нехитрі колектори на стінах. Зроблені вони зі звичайних алюмінієвих банок. Собівартість такого приладу – 2000 гривень. А економія – десятки, каже Олег. Вниз у нас воздух холодний, знизу кімнати заходить. Тут він нагрівається сонячними лучами по баночкам. Вверху він... Весь гарячий воздух збирається в одне, і вже гарячий воздух заходить до нас в будинок. Зимою гріє, нагрівається до 95 градусів. Олега Павловського вже давно всі називають «Самоділкін». І це прізвисько його не ображає. Він все може починити, все може зробити. Не так, як інші мужі там розетку не можуть починити. У мене є такі подруги, які викликають мастера, щоб починили розетку. У планах запорізького «Самоділкіна» – змайструвати ще кілька таких колекторів, аби сонячне тепло обігрівало в будинку й підлогу, а на подвір'ї звести вітряк. Тоді, каже Олег, можна буде виробляти електрику не лише від сонця, а й від вітру. Даніїл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер».